Підсумок спортивного тижня у 12-му гравці на 12-му. Програма для тих, хто живе спортом, для тих, хто вболіває за спорт. Я Роман Вербич, вітаю, партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Допоки у Катарі триває чемпіонат світу з футболу, інших топ-ньюс у світі спорту годі й шукати. Тому далі про світову першість зі спорту номер один. Минулого тижня відбулися останні матчі групового турніру. Серед інших відзначу європейсько-азійське протистояння між Японією та Іспанією і Португалією та Південною Кореєю. В обох матчах сильнішими виявились саме азіати, перегравши своїх статусніших європейських опонентів синхронно з рахунком 2-1. Особливо звертаю увагу на гру Іспанія-Японія, адже іспанці, програвши самураям з другого місця в групі, вийшли на Марокко, а не на Хорватію, на яку потрапили б, зігравши принаймні в нічию. І до того ж позбулись серйозного конкурента у вигляді збірної Німеччини, яка, попри перемогу над Коста-Рикою в останньому турі, зі світової першості вилетіла. От, ні на що не натякаю, просто констатація фактів. До слова, хорвати в останньому турі, зігравши в нічию з бельгійцями, вибили останніх з чемпіонату світу. Загалом, за підсумками групового турніру, стали відомі всі пари 1/8 фіналу. Більше того, половину матчів цієї стадії вже зіграли. У першій грі 1/8 Нідерланди грали зі збірною США, і європейська, і північноамериканська збірні у цьому розіграші ще не програвали. Американці потужніше почали гру і ледь не забили, однак Крістіан Пулішич примудрився зблизька поцілити в голкіпера. Здавалося, у Нідерландів можуть виникнути серйозні проблеми, але команда Ван Гала вже на 10-й хвилині забила свій гол. Передачу з правого флангу від Дензела Думфріса завершив лучним ударом Мемфіс Депай. Ораньє не квапились збільшувати перевагу, а от американці атакували. Найкращий їхній момент – постріл Веа парирував голкіпер. Коли ж основний час першого тайму було вичерпано, Думфріс довів до прострільної передачі аут на правому фланці, де на неї чекав Дейлі Блінд 2-0. Сполучені Штати від початку другого тайму пішли відігруватись, і у них був момент з ударом Тіма Ріма з меж воротарського, проте з лінії воріт м'яча виніс Гакпо. Гості непогано виглядали в атаці, суперники відповідали. Так тривало до 76-ї хвилини, коли Райт несподівано завершив простріл з правого флангу від Пулішича на ближній стійці. Втім, надію зірково-смугастих загасив все той же Дензел Думфріс, який на 81-й хвилині відгукнувся на подачу від Блінда. 3-1 місце в чвертьфіналі чемпіонату світу від цієї пари здобула збірна Нідерландів. У другому протистоянні 1/8 фіналу чемпіонату світу зустрілися збірні Аргентини та Австралії. Цей поєдинок став тисячним у професійній кар'єрі Ліонеля Мессі. Команди розпочали гру в повільному темпі, і за такої млявої гри аргентинці створили свій гольовий момент, який одразу ж реалізували. Після розіграшу штрафного відзначився Мессі. Це був перший удар у площину за перший тайм від аргентинців. Не надто змінився малюнок гри і після перерви. Австралійці чекали на свій шанс і ледь не підстерегли помилку Отаменді, який надто слабко відпасував Еміліано Мартінесу. А ось помилку воротаря Австралії використав Альварес і завдав результативного удару. Австралійцям треба було рятувати зустріч, але більше моментів мали якраз аргентинці. Інтрига в матчі відродилася несподівано. Гудвін підстеріг відскок перед лівим кутом штрафного майданчика Аргентини і завдав удару. Після рикошету від Фернандеса м'яч змінив напрямок і залетів у ворота. Незабаром Бехич міг зрівнювати рахунок, але його удар заблокував Лісандро Мартінес. В останні хвилини зустрічі гольові моменти виникали лише біля воріт австралійців. Один тільки Лаутаро Мартінес не використав три чудові можливості для взяття воріт. Міг оформити дубль і Мессі, а на останній компенсованій арбітром хвилині аргентинці ледь не поплатилися за марнотратство. Кол зачепився за м'яч у штрафному майданчику біло-блакитних, але пробив в Еміліано Мартінеса 2-1. Збірна Аргентина здобула перемогу і вийшла до 1/4 фіналу. Чинні чемпіони світу збірна Франції підтвердили власне реноме та амбіції щодо захисту титулу перемогою в квартеті Ді за два стартові поєдинки. В той самий час поляки стали учасниками 1/8 тільки в останньому турі завдяки кращій різниці забитих пропущених з Мексикою. Поляки, на відміну від матчу проти Аргентини, чинили гідний опір більш іменитому супротивнику в першому таймі. Біло-червоні встигали пресингувати на чужій половині поля і кілька разів навіть впритул підійшли до забитого м'яча. У Польщі був божевільний момент незадовго до перерви, коли лише Льоріс та Ран на лінії воріт зуміли вберегти команду від голу після ударів Зелінський та Камінський. Проте забила Франція. Мбапе на 44-й хвилині зіграв на Жиру, а той перевів м'яч під дальню стійку. В другому таймі французи почали потужніше тиснути на суперників, і другий гол стався, щоправда, аж на 75-й хвилині після пострілу Кіліана Мбапе. Команда Дешама впевнено доводила гру до фінального свистка, під час чого ще й третій м'яч встигла покласти зусиллями того ж Мбапе. А під завісу компенсованого часу подача від Гросіцькі знайшла руку у Памекано, за що бригада арбітрів призначила пенальті. Левандовський з першої спроби не забив, однак хтось із французів зарано
забіг до штрафного, тож удар довелось повторити. Цього разу постріл у лівий нижній кут виявився результативним. Жиру плюс Мбапе плюс Левандовський. Підсумковий рахунок 3-1. Все, як перед грою сказав президент Франції Еммануель Макрон. Щось знав. Четвертий чвертьфіналіст турніру визначився у матчі 1/8, де збірна Англії святкувала впевнену перемогу над Сенегалом. Африканці свої можливості мали, але не реалізували. Могли забувати Сар і Діала. На 38-й хвилині матчу забили англійці. Белінгем продемонстрував чудове бачення поля. Хендерсон отримав від нього дотепну передачу в штрафному майданчику і влучним ударом в один дотик низом відправив м'яч у сітку по центру воріт. 1-0. В компенсовані хвилини першого тайму англійцям вдалася показова контратака. Белінгем на Фодена, той на Кейна, а Гаррі з меж штрафного майданчика холоднокровно відправив м'яч у сітку 2-0. На 57-й хвилині матчу той же Фоден віддав другий гольовий пас, адресатом якого в штрафному майданчику став Сака. Букайо швидко та влучно пробив по центру воріт повз безпорадного голкіпера 3-0. Матч з таким рахунком і завершився. Таким чином, станом на ранок понеділка 5 грудня вже маємо дві потужні пари чвертьфіналістів і приємні перечуття яскравої гри у протистояннях Аргентини з Нідерландами та Франції з Англією. Кривбас першим у сезоні УПЛ обіграв Дніпро-1. Принципове регіональне дербі у 15-му турі на початку минулого тижня завершилось невдачею колективу Олександра Кучера. На гол Довбика з пенальті футболісти Вернедуба відповіли влучними ударами Волошина та Дебелка 2-1. У ще одному матчі Олександрія не змогла обіграти рух. Гра завершилася з рахунком 1-1. Рада директорів Туринського Ювентусу ухвалила рішення подати у відставку. Свої посади покинуть президент клубу Андреа Аньєлі, віце-президент Павел Недвед, директор з футболу Федеріко Керубіні та генеральний директор Мауріціо Арріва Бене. Нову раду директорів та структуру менеджменту клубу буде сформовано найближчими місяцями. 46-річний Аньєлі керував Ювентусом із 2010 року. Шахтар офіційно повідомив про підписання грузинського захисника Сабортало Георгія Гочалаішвілі. Контракт із 21-річним футболістом розрахований на 5 років. Гочалаішвілі грає на позиції правого захисника, а також може зіграти в півзахисті на правому фланзі і на позиції вінгера. За даними порталу Трансфермаркт, гірники заплатили за захисника 1 мільйон євро. Оціночна вартість Гочалаішвілі на Трансфермаркт до трансферу у Шахтар становила 600 тисяч євро. 29 листопада у німецькому Дюссельдорфі пройшов матч 4-го туру Європейської ліги з гандболу. Запорізький «Мотор» поступився клубу «Єврофарм Пелістер» із Північної Македонії з рахунком 30-33. Українці програли вже 4 матчі в Європейській лізі та посідають останнє місце у групі. У турнірі 24 команди поділені на 4 групи по 6 команд. За підсумками групового раунду в наступний етап вийдуть по 4 найкращі клуби з кожної групи. 30 листопада в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського відбувся перенесений матч 8-го туру УПЛ, в якому «Динамо» приймало «Металіст». Фінальний свисток Олександра Шандора зафіксував перемогу команди «Луческу» з рахунком 3-0. Забивали Буяльський, Ванат та Циганков. Кияни йдуть на зимову перерву на бронзовому місці, відстаючи від «Дніпра-1» на 5 очок. 30 листопада відбувся матч 6-го туру баскетбольного Єврокубка, в якому зустрілися «Прометей» та «Ратіофарм Ульм». Гру з німцями «Прометей» вперше провів у литовському Каунасі на одному з найкращих європейських майданчиків «Жальгіріс-Арені», який регулярно приймає матчі Євроліги. Матч вийшов фантастичним за інтригою. «Прометей» програвав протягом третьої чверті аж 18 очок, але зумів відігратися і навіть вийти вперед. Доля матчу вирішувалася на останніх секундах. Ведучи 105-104, слобожанці пропустили за 2 секунди до кінця. А кидок відчаю зі своєї половини поля мети не досяг. Прикра поразка. 105-106. Прометей після 6 турів з 3 перемогами і 3 поразками всередині турнірної таблиці. У поєдинку 6-го туру Кубка Європи ФІБА зустрічалися київський будівельник та нідерландський Донар Гронінген. Будівельник виграв вирішальний матч 86-81 та пробився до другого раунду Кубка Європи, посівши друге місце у групі з 4 перемогами та 2 поразками. Також до наступного раунду вийшов Калев Крамо з Естонії, який став переможцем групи. Другий раунд стартує 14 грудня. Суперниками будівельника у групі «Джей» стануть ізраїльський Хапоель Хайфа, фінський Карху та словацький Левіце. Кріштіану Роналду домовився із саудівським клубом «Аль-Насра», який зробив неймовірну пропозицію португальцю – 225 мільйонів доларів за 3 роки співпраці. Зазначив, що зимове трансферне вікно 37-річна зірка світового футболу розпочне як вільний агент, тому клуби матимуть можливість проводити з ним переговори щодо підписання контракту. Це сталося після того, як «Манчестер Юнайтед» розірвав контракт з Роналду. Зоря здобула нічию наприкінці гри проти Колоса. Перенесений матч 7-го туру на стадіоні «Динамо» переривали через повітряну тривогу та проблеми з електропостачанням, але таки дограли. На голи Болбата та Чоботенка Зоря відповіла влучними ударами Болеце та Кірюханцева. 2-2. В іншому матчі, не зіграного вчасно 7-го туру, Кривбас в Одесі обіграв Чорноморець.
Команда Юрія Вернедуба закрила 2022-й виграшем на виїзді 1-0. Донецький «Шахтар» зробив пропозицію щодо 19-річного вінгера юнацької команди «Палмейраса» Кевіна Сантоса Лопеса де Маседо. Журналіст Андрей Ернан повідомив, що гірники готові заплатити за молодого футболіста 4 мільйони євро. Контракт Кевіна з «Палмейрасом» розрахований до 30 червня 2026 року. Цього року Кевін переважно грав за юнацьку команду, а наприкінці сезону дебютував із за головну, провівши 2 матчі та забивши 1 м'яч. В апсеті тижня сьогодні є з чого вибирати. Тут вам і поразка Іспанії японцям. Коефіцієнт на перемогу азіатів, до слова, був 6,6. Тут і вихід до 1/8 Південної Кореї після перемоги над португальцями. І поразка Бразилії Камеруну на останніх хвилинах, яка котувалася майже 1:10. Але є одне але. Більш імениті суперники вже до цих ігор гарантували собі участь у стадії плей-офф. А от перемога Австралії, яка несподівано вивела жовто-зелених до 1/8, над данцями, яким також треба було кров з носа вигравати, заслужено можна назвати апсетом тижня. Волинський плавець Максим Ткачук вдало виступив на чемпіонаті України з плавання та здобув 2 золоті медалі. Чемпіонат відбувся у Броварах. Студент 3-го курсу факультету фізичної культури, спорту та здоров'я ВНУ Максим Ткачук фінішував першим серед дорослих на дистанціях 100 та 200 метрів брасом, здобувши, відповідно, 2 медалі найвищої проби. Капітан баскетбольного клубу «Старий Луцьк університет» Володимир Коцько увійшов у трійку найрезультативніших гравців Суперліги України за підсумками першого кола змагань. Новим капітаном Лучан він став після того, як Едуард Федчук перейшов у політехніку Галичину. За 8 матчів захисник Лучан набирає в середньому 16,3 очка за гру, що є 3-м показником у Суперлізі. Найрезультативнішою для Коцька стала гра проти черкаських мавп – 23 очки. Однак, на відміну від свого капітана, «Старий Луцьк» поки не тішить уболівальників результатом. Після хорошого старту і 2 перемог у 3 перших іграх, лучани програли всі подальші матчі. Після першого кола вони займають 7-му позицію у турнірній таблиці. 3 грудня у Лондоні відбувся вечір боксу за участю українця Дениса Берінчика, якому опонував француз Іван Менді. На бій Денис вийшов у формі ЗСУ на знак пошани до захисників батьківщини. Суперники завдавали мало влучних ударів, поєдинок проходив у середньому темпі приблизно на рівних. Але всі судді одностайно віддали перемогу Денису 117-112 та двічі 116-112. Берінчик завоював пояс чемпіона Європи. Головною ж суперподією вечора боксу у Лондоні став бій між володарем титулу WBC суперважкої ваги Тайсоном Ф'юрі та Дереком Чісорою. Як і очікувалося, перемогу здобув Ф'юрі, який домінував протягом бою, а рефері зупинив поєдинок наприкінці 10-го раунду. Тайсон вже втретє в кар'єрі здолав Чісору. Ймовірно, у наступному поєдинку Ф'юрі зустрінеться з Олександром Усиком у битві за всі пояси надважкої ваги. Українець був присутній на поєдинку і після бою вийшов у ринг, де спокійно вислухав крики Ф'юрі. Згодом наш чемпіон WBA, WBO та IBF поділився враженнями від поєдинку. Це був спаринг. Хороший спаринг. Хочу наступний бій з Ф'юрі. Весь світ цього хоче і всі люди хотіли побачити цей поєдинок, сказав Усик. А от Ф'юрі після перемоги над Чісорою заявив, що отримав травму ліктя. За словами британського боксера, йому, можливо, знадобиться оперативне втручання. На одужання потрібно від 6 до 8 тижнів. Таким чином, бій Ф'юрі-Усик з урахуванням підготовки може відбутися не раніше квітня. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» у матчі 14-го туру Бундесліги 2 несподівано обіграв Потсдам з рахунком 33-27. Перед матчем українська команда вважалася однозначним аутсайдером. До слова, це лише 3-я перемога «Мотора» при 11 поразках у поточному сезоні. Наразі в активі української команди 6 очок після 14 турів і 19 місце з 20 у таблиці 2-ї Бундесліги. 3 грудня український баскетбольний клуб «Прометей» провів черговий матч у латвійсько-естонській баскетбольній лізі. Цього разу українська команда впевнено розібралася з естонським клубом «Талтех» з рахунком 89-67. Найрезультативнішим гравцем «Прометея» став Ондржей Балвін – 17 очок, 9 підбирань та 2 асисти. Наразі український клуб лідирує у турнірній таблиці ліги. Українка Олена Старікова виграла спринт на етапі Ліги чемпіонів з велотреку у Лондоні. У фіналі українська спортсменка обіграла чинну чемпіонку світу Матільду Гро із Франції. Це перша перемога українки у спринті, загалом 2-га у кар'єрі на етапах Ліги чемпіонів. Свою першу вона здобула у минулому прем'єрному сезоні Ліги чемпіонів у Кейріні. В спринті її ж найкращим результатом було 2 третіх місця. В серпні Старікова також здобула 2 медалі чемпіонату Європи. Нагадаю, партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри.
Бути всередині гри – це не тільки про емоції, це і про відповідальність. Фавбет – відповідальний бренд і розуміє, що Збройні сили України повинні бути мобільними, тож вирішив допомогти нашим хлопцям з автівками. Частина коштів від прибутку компанії йде на закупівлю 10 машин для військових. Фавбет вже придбав та прокачав 7 автівок для ЗСУ. Восьма в процесі. Приєднуйтесь. Для нових користувачів бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Цього разу пропоную повірити в Іспанію, яка зіграє в 1/8 чемпіонату світу з Марокко. Поразка Фурії Рохо японцям була стратегічною, тож абсолютно не показовою, що підопічні Енріке впевнений і продемонструють у грі з марокканцями. Коефіцієнт на перемогу європейців 1,64. Скористатися нашими прогнозами або ж зробити власний завжди можна на сайті нашого партнера favbet.com. Будь всередині гри. Сьогодні про скандал на чемпіонаті світу з футболу 40-річної давності. Скандал, який зламав кар'єру українському арбітру Мирославу Ступору. В Іспанії єдиному радянському рефері довірили працювати на поєдинку другого туру четвертої групи між Францією та Кувейтом. В першому турі французи програли Англії 1-3, тому гостро потребували перемоги. 21 червня 1982 року у Вальядоліді відбувся матч, який згодом назвали одним з найганебніших поєдинків в історії гри. А все через двох антигероїв – Мирослава Ступора та Фахада Аль-Ахмада Аль-Сабаха, останній брат тодішнього еміра Кувейту та голова тамтешньої федерації футболу. За рахунку 3-1 збірна Франції забила четвертий м'яч, а український арбітр впевнено вказав на центр поля. М'яч був абсолютно чистим і мав бути зарахованим, але футболісти збірної Кувейту почали активно апелювати до Ступора, мовляв, ще до удару почули свисток і подумали, що гра зупинена. Головний арбітр не свистів, а звук пролунав з боку трибун. Ситуація дуже швидко набирала обертів, адже шейх Фахад Аль-Ахмад Аль-Сабах демонстративно спустився з трибун у бік поля. Брат еміра Кувейту попрямував до Ступора. Примітно, що на шляху із трибун на футбольне поле шейха ніхто не зупиняв, а охорона брата еміра Кувейту ще й була озброєною. Матч призупинився більш ніж на 6 хвилин, поки рефері намагався ухвалити рішення. І Ступор скасував гол Жереса та призначив спірний м'яч. Як згодом зізнавався арбітр, він панічно боявся, що матч може бути недограний. Наприкінці Франція все одно забила ще раз. Цього разу до голу не було жодних претензій. І фінальний свисток Ступора зафіксував розгромну перемогу європейців 4-1, яка допомогла їм вийти до плей-офф. Вже наступного дня FIFA випустила офіційне комюніке, в якому на двох антигероїв наклали санкції. Шейха покарали штрафом у 25 тисяч швейцарських франків за неспортивну поведінку, а українського арбітра Мирослава Ступора відсторонили від роботи у міжнародних матчах. На сьогодні все. Нагадаю, партнер програми Favbet. Favbet – будь всередині гри. Про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець. На 12-му я Роман Вербич. Пам'ятайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!